ранку в Україні. Це новини на Інтері. Моє ім'я Ольга Сас. Вітаю. На сході попередньої доби 13 обстрілів з боку російських окупантів. Біля Талаківки та Водяного найманці атакували позиції наших військових з автоматичних гранатометів. Поблизу Широкіно, Лебединського та Новотошківського били з гранатометів та великокаліберних кулеметів. У лавах українських армійців без втрат. Більше про ситуацію на передовій розкаже Геннадій Вівденко. Це район фронтового селища Опитне. По тутешніх передових позиціях армійців ворог вдарив із міномета. Цілити нашим бійцям вдалося завдяки зручній місцевості, колишньому дендропарку. До війни тут колись було господарство із вирощення ось таких декоративних дерев. Про господарство саме зараз нічого не відомо, однак кілька гектарів тут залишилося. І зараз вони виконують роль такого зеленого захисту для українських передових позицій. Природа, наряд віддихати. Нема времени на прогулянки. Наразі в районі лінії оборони Водяне, Опитне, Піски панує тиша. Коли стріляють, то це якась привична ситуація, а коли не стріляють, то чогось опасаємося. Сергій щойно був на бойовій позиції, як тут кажуть, відпрацьовував. Непонятно даже, що від них ожидати. У них техніка катається тут по ночам. Ожидаю, може прорив буде. Посмотрим, короче. Ну, готові на всі 100 відповідати. Будемо стояти до останнього. Командир іншого опорного пункту категоричніший. Після нічної стрілянини розлючений на російських окупантів. Зброю хай складає, пожалуйста, границя ж відкрита. І все, і такі суглас'я були. Ну так же ж. Скільки людей погибло, еліта. А вони кажуть, якісь умови нам создають. Побратим Володимира Сергій збирається чистити кулеметну стрічку. Нині на Донеччині з двох підприємств із вирощування декоративних рослин працює одне – поблизу Бахмута. Там нашим бійцям вдалося відтіснити ворога на кілька десятків кілометрів на схід. Геннадій Вівденко, Богдан Саврудський, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер» із Донецької області. В Ужгороді водійку Порше, яка скоїла тяжке ДТП, взяли під варту на 2 місяці. Аварія сталася у суботу. Машина, за кермом якої була дівчина, зіткнулася з іншим легковиком. Його водій потрапив до реанімації. А винуватиця аварії, як виявилося, їхала без прав і за кермом чужої автівки. Подробиці розкаже Мар'яна Мартин. Травми внутрішніх органів та численні переломи. Вже третій день ужгородські лікарі борються за життя Олександра. Його доправили до лікарні після ДТП. Сьогодні чоловік вийшов з коми, однак медики досі жодних прогнозів не дають. На даний момент стан пацієнта залишається важкий, продовжується терапія. На даний момент проводиться медикаментозна седація з метою корекції. Аварія сталася ще в суботу. В автівку хлопця із зустрічної смуги влетів Порш. Олександра з машини довелось вирізати спецзасобами. Керувала автомобілем 21-річна студентка зі Сваляви. Нині дівчина на лаві підсудних. Прокурор просить взяти під варту. Ціла низка європейських хартій надає можливість утримувати особу на початкових стадіях здійснення досудового розслідування. Навіть за відсутності факту безперечного доведення вини, саме такий запобіжний захід, він є необхідний. Слідство з'ясувало, що дівчина не мала прав, та навіть більше, автомобіль їй не належав. Вона пройшла всі курси водіння, вона була допущена до здачі водіння і була допущена до здачі екзаменаційних білетів. Я не знаю, 2 або 3 рази. Вона це здавала, після того її завалили. Адвокат підсудної просить домашній арешт. Каже, раніше дівчину не притягували до відповідальності. Сама ж підсудна каже, про скоєне шкодує. Таку ситуацію і сім'я потерпіла, мені дуже жалко, що так сталося. Я дуже вибачаюся. ДТП в Ужгороді набуло розголосу. Підтримати сім'ю постраждалого до суду прийшло чимало небайдужих. Людина катається по городу швидкістю 100-120 км в годину і абсолютно не думає про те, що буде не з нею, а з людьми, які її оточують. Суд ухвалив до 13 серпня тримати підозрювану під вартою, без можливості внесення застави. Я задоволена на всі 100%, тому що мені більшість людей казали, що запобіжний захід такий дають, коли тільки смерть. Юлія сподівається, що її чоловік одужає, а справу не замнуть і винна в ДТП.
таки відповість за законом. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Напередодні один із лівобережних районів Києва затопило, там пройшла сильна злива. Водії були змушені їхати з мінімальною швидкістю, а в мережі користувачі жартома назвали Київ другою Венецією. Тим часом правий берег столиці дощ оминув, там не впало ані краплі. У Дніпрі 20 дітей із важкою формою аутизму можуть залишитися без реабілітації. За словами батьків, дітей хочуть відрахувати з єдиного на Дніпропетровщині центру, який вони відвідують вже понад 2 роки. Чому пацієнтам можуть вказати на двері і чи є в них альтернатива, з'ясовували мої колеги. Керівництво Центру соціальної реабілітації приголомшило батьків заявою. Дітей з важкою формою аутизму можуть відрахувати із закладу. Було заявлено, що тепер буде заміна одних дітей на інші, більш чи менш кратковременна, там, ну, це не важливо, там, місяць, два, або там, 6 місяців, нічого не дадуть в плані реабілітації. Батьки в розпачі кажуть, із таким діагнозом жоден з реабілітаційних центрів їхніх дітей не приймає. В нашому місті це єдиний шанс зараз здесь наших дітей отримати реабілітацію. К сожалению, група, яка знаходиться здесь, це діти, від яких відказались всі. Батьки розповідають, у 2017-му вони самостійно розробили програму з реабілітації аутистів, почали практикувати в роботі з дітьми. Для цього працевлаштувалися в реп-центрі хтось у штаті, а хтось як волонтер. Кажуть, за роки лікування в їхніх дітей помітний прогрес. Мінус 2. Пиши рівно, щоб у тебе місце зрішать. Правильно, пиши ответ, думайте. У центрі підтверджують, планують провести так звану ротацію пацієнтів. Кажуть, у них зараз черга охочих, тому після літніх канікул усі пацієнти проходитимуть комісію. Це реабілітаційна комісія буде дивитися состояние кожного дитина. Буде прийматися рішення о том, продовжить ли кому-то тут прохождение дальнейшей реабілітації. Може, кому-то прийдеться временно отсюда і очистити. Лікарі-реабілітологи проти такої ротації. Кажуть, діти потребують безперервної допомоги. Річ йде про дітей з тяжкими формами аутизму, з огромним кількістю коморбідних розстройств, які ускладнюють навчання. Іноді на то уходять місяці, іноді навіть роки. Якщо ти через якийсь тривалий період повертаєшся до реабілітації, робити цей перший шаг ще тяжеліше. Коли в ситуацію втрутилися журналісти, керівництво закладу викликали до обласної адміністрації на нараду з управлінцями. Тепер директор запевняє, жодну дитину з важкою формою аутизму не чіпатимуть. Після літніх канікул вони продовжать курс реабілітації. А з чиновниками почали працювати над ідеєю відкриття філіалу. Даніл Снісар, Олена Менделюк, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер. Сьогодні у Берліні Володимир Зеленський зустрінеться з Ангелою Меркель. Це буде перша зустріч українського керманича з очільницею німецького уряду. Досі Меркель і Зеленський мали лише телефонну розмову. Напередодні ж президент України відвідав Париж, де поспілкувався з французьким колегою Еммануелем Макроном. Обговорили ситуацію на сході України, питання звільнення заручників і продовження переговорів у нормандському форматі. Екс-президент Єгипту помер у залі суду. Мохамед Мурсі знепритомнів і помер під час слухання його справи за звинуваченням у шпигунстві. Мурсі – перший президент Єгипту, обраний на всенародному голосуванні. Він перебував при владі близько року. Посаду покинув через масові протести військових на чолі з нинішнім главою держави. Відтоді отримав кілька тюремних вироків, зокрема за шпигунство на користь Катару, а також за розправу над протестувальниками. Іран скорочує свої зобов'язання в рамках ядерної угоди. У найближчі 10 днів Тегеран планує збільшити власні обсяги низькозбагаченого урану. Про це офіційно заявили в уряді арабської країни. Нагадаю, ядерна угода з Іраном, підписана 2015 року за участі 7 країн, є результатом 10-річних перемовин про роззброєння Тегерану. Однак у травні минулого року президент США Дональд Трамп оголосив про односторонній вихід із цієї угоди та запровадив нові санкції щодо Ірану. Чудеса спритності в 69. Знатний канатоходець Філіп Петті порадував шанувальників віртуозним виступом. Це сталося на ювілеї арт-центру в Коннектикуті. За словами артиста, щоб і в поважному віці приголомшувати глядачів видовищними трюками, щодня тренується по кілька годин. І щоразу, як уперше, хвилюється перед виступом. Каскадер прославився ще 45 років тому, коли пройшов по линві, натягнутій між вежами-близнюками у Нью-Йорку.
Нехай останнє повідомлення у випуску надихне вас на нові звершення і нагадає, що вік для них не перешкода. А я вам дякую за увагу і побачимося о 8:00.